Я навіть не знаю, які краще дати. Яку дати їй назву? Ну, давайте назвемо її властивості простого розширення. Теорема про властивості простого розширення. Яке розширення називається простим? Яке розширення називається простим? Розширення, яке утворене з поля додаванням одного елементу. Одного. Тобто оте корінь із двох – це просте розширення. Поле комплексних чисел, як R додати, і просте розширення. А от коли ми до Q додали і корінь із двох, і корінь із трьох, то це вже не просте розширення. Але його можна утворити подвійним простим розширенням. Спочатку до Q додати корінь із двох, а потім до результату додати корінь із трьох. Так, властивості простого розширення. Нехай у нас K відповідає. Нехай у нас альфа належить F. І нехай альфа алгебраїчний над K. І нехай G від X з коефіцієнтами з K його мінімальний полінов. G від X з коефіцієнтами з K. Мінімальний полінов елемента альфа над K. І нехай D G дорівнює N. А тепер давайте згадаємо, а чому дорівнює степінь елемента над полем за означенням? Що таке степінь полінома, ми знаємо з минулого семестру. А степінь алгебраїчного елемента над полем, чому вона дорівнює? Степені його мінімального полінома. Тобто, оце теж саме, що F. Степінь мінімального полінома, точніше так, степінню елемента називається степінь його мінімального. Якщо k від x є в крідовому кільце, то ось
ось такий фактор кільце буде полем, якщо отут у нас простий елемент. Тобто з коректністю запису першого пункту у нас все добре. Далі, другий пункт. Степінь оцього розширення над полем К дорівнює n, де n – це степінь мінімального поліному елементу альфа, або ж теж самого елементу альфа. І базисом оцього розширення, як векторного козу, будуть елементи 1, альфа і так далі, альфа в степені n мінус 1. Базис оцього розширення К від альфа. Базис К від альфа над К. І третій пункт. Третій пункт. Нехай тета належить К від альфа. Тоді тета теж буде алгебраїчною над К. Теорема про ізоморфізм кілець. Так, дуже добре. То, щоб довести цей ізоморфізм, що нам треба зробити? Нам треба побудувати спочатку, з чого починається теорема про ізоморфізм? З побудови гомоморфізму. Звідки, куди нам треба побудувати? Як вона звучить? Фактор кільце по ідеалу ізоморфне образу цього гомоморфізму. Фактор кільце по ядру гомоморфізма ізоморфне образу цього гомоморфізму. Тобто нам треба побудувати гомоморфізм звідси сюди. Звідси сюди. Ядром якого буде ідеал породжений поліномом G. Як же нам побудувати такий гомоморфізм? Ну, дивіться, по-перше, введемо множину S такого вигляду. Множина S – це будуть начебто поліноми над полем К, але замість X там буде елемент A. Множина S – це будуть всі такі можливі лінійні комбінації і від нуля, до якого завгодно m, a, i, альфа в степені i, за всіма натуральними m, не тільки натуральними, а натуральними з нулем, і за всіма a, i, тим, що належить k. От таке, з одного боку, схоже на поліном, якби замість альфа тут стояв x, то це була б якраз k від x. Да? Якщо ми замість альфи поставимо x, то це в нас буде k від x. Але я там написала альфа. І розглянемо таке відображення. Будуємо відображення φ. Із кільця поліному над полем К. Оцю множину S. Яким чином?
тих будь-якого поліному звідси дорівнює значенню цього поліному у точці альфа. Фі від f від x дорівнює f від альфа. Так, ліву частину можна потрати? Так. Побудували. Що буде... Так, ну те, що фі є гомоморфізмом, це можна перевірити безпосередньо. Це я залишаю вам. Тобто зберігає операцію додавання і множення гомоморфізм ділиться. Далі. Те, що S є кільцем, це теж перевіряється безпосередньо. Те, що S є кільцем. Тепер, що буде ядро цього гомоморфізму? До того, як ми поговоримо про ядро, скажіть мені, будь ласка, а чи коректно у мене отут задане відображення? F від альфа. Дивіться, коефіцієнти F належать K, а елемент альфа належить полю F. Чи коректно ось так записувати? Ну, звичайно ж, коректно, тому що K є під полем поля F. Тобто ми можемо вважати, що коефіцієнти F також належать полю F. І перемножати, додавати елементи поля F – це все коректно. Отже, це відображення задане коректно. Воно є гомоморфізмом кілець. Це ви перевірите самостійно. От S є кільцем, який є гомоморфізмом. І що є ядро цього гомоморфізму? Що є ядро цього гомоморфізму? Коли цей гомоморфізм переводить щось у норму? Фі від f від x дорівнює нулю, тоді тільки тоді, коли що? Ну, коли у нас отут ноль, коли f від альфа дорівнює нулю. Тоді тільки тоді, коли f від альфа дорівнює нулю. А що це в нас таке? Множина тих полінолів, які на елементі а, для яких альфа є коренами. Це в нас деякий ідеал. Пам'ятаєте, як ми будували мінімальний поліном елемента альфа? Ми будували отакий ідеал з усіх таких полінолів. І потім казали, що той нормований єдиний поліном, який породжує цей ідеал, є мінімальним поліномом альфа. Тобто це буде якраз ідеал, породжений оцим поліномом. Це буде ідеал, породжений цим поліномом. А що буде образом? Да, значить, ядро фі дорівнює ідеал, породжений оцим поліномом. Що буде образом цього гомоморфізму? Що буде образом? Буде якраз оця множина S. Якраз оця множина S буде образом. Для кожного полінома знайдемо, тут підставимо оцей поліном альфу і отримаємо якусь ось таку лінійну комбінацію. Образом цього гомоморфізму є множина S. Тепер, звідси, за теоремою про ізоморфізм кілець, за теоремою про ізоморфізм кілець, випливає, що фактор кільцем за ядром гомоморфізму, тобто за оцим ідеалом, ізоморфне образу цього гомоморфізму, тобто ізоморфне S. Образом гомоморфізму якраз є кільце S. Так. Що нам залишилося довести, щоб завершити доведення першого пункту? Що S є
є найменшим полем, яке містить поле К і елемент А. Давайте, щоб було зрозуміло, доведення так і запишемо. Залишилось довести, що С є найменшим полем, що містить К і А. Тобто треба довести, що С містить К, що С містить альфа, і що С є полем, і що будь-яке інше поле, яке містить К і альфа, буде в собі містити С. Тобто, що С є найменшим з усіх таких полів. Перше, чому С містить К? Ну, візьмемо просто тут, у цих лінійних комбінаціях, візьмемо всі АІ, крім А нульового, дорівнює нулю. І отримаємо всі елементи поля К. С містить К. Візьмемо А0, А0 плюс альфа помножити на 0, плюс альфа квадрат помножити на 0, плюс і так далі, плюс конечність альфа в М помножити на 0. Тобто всі оці АІ, крім А нульового, візьмемо до рівними нулю. І це і буде елемент К. А0 у нас бігає по всьому К. Тут записано всі АІ, приймають будь-яке значення з К. Тобто С містить у собі К. Чому С містить у собі альфа? Візьмемо А1 дорівнює одиниці, а всі АІ інші дорівнюють чому? Дорівнюють нулю і отримуємо альфа. А перша дорівнює одиниці, а всі інші АІ дорівнюють нулю. Так, тобто. Чому С буде полем? Чому С буде полем? Тому що воно ізоморфне деякому полю. Записуйте під диктовку. С буде полем. С буде полем, оскільки воно, як ми довели, ізоморфне деякому полю. Чому оце фактор кільце, якому ізоморфне С буде полем? Тому що це кільце головних ідеалів, і ми його факторизуємо по простому елементу. Да, за одним пунктом четвертим, який ми вже згадували, по тої великої теореми. Значить, С буде полем, оскільки воно ізоморфне деякому полю. І останнє. Чому С буде найменшим з усіх інших полів, які містять К і А? Тому що, якщо деяке поле Е, так, я цю верхню частину вибираю, пишемо, доведемо, що С є найменшим полем, яке містить К і А. Доведемо, що С є найменшим полем, яке містить К і А. Нехай Е поле, Е містить К і Е містить альфа. Тоді внаслідок замкнутості поля Е повинно містити будь-яку ось таку лінійну комбінацію. Будь-яку суму вигляду А і альфа в степені І. Де АІ належить К, М є натуральним або нуль. А якщо Е містить усі такі лінійні комбінації, то Е містить всю множину С. Тобто ми довели, що С містить К, містить альфа, є полем і є найменшим з усіх таких полів. А найменше поле, яке містить К і альфа, як ми позначаємо? Позначаємо К приєднати альфа.
К приєднати альфа – це найменший з усіх полів, яке містить поле К і елемент А. Так, які є запитання до цього доведення? Ви мене запитаєте, а наші вони такі складні структури, так? Ви взагалі культолог, ви прийшли сюди культологію вчити, а ви нам розповідаєте, які страшні факти. Так от, всі сучасні системи, принаймні сучасні алгоритми ДСТУ-4145 цифрового підпису на еліптичних кривих використовує еліптичні криві, побудовані над отакими факторкільцями, як я вже видалила. Використовує еліптичні криві, які побудовані над факторкільцем. Тобто, уявіть собі, вже фактор кільце вже дуже складно. А тут іще крива і не якась, а еліптична, яка побудована над оцим фактор кільцем. Оце треба знати, щоб побудувати найпростіший сучасний алгоритм цифрового підпису. Він не просто побудований, не просто його написали і поклали на поличку. Вже більше 15 років цим алгоритмом користуються всі державні структури, всі банки і так далі. От для чого, власне, ми оце вивчаємо. Щоб ви теж могли щось таке або як максимум будувати, або як мінімум зрозуміти, що хтось інший побудував. Так, якщо сюди питань немає, це ми довели тільки перший пункт. Плюс B перше альфа плюс B нульове.
Альфа є коренем цього поліну. Вибачте, замість альфи тут треба ікс. Тобто G від альфа дорівнює нулю. Так, я трошки на те написала, тут має починатися з M довести. G від альфа дорівнює нулю. Що це означає? Це означає, що Bn на альфа в степені n плюс Bn мінус 1. Альфа в степені n мінус 1 плюс і так далі. Плюс b перше альфа плюс b нульове. Чому дорівнює? Нулю. Тут ми виконуємо ці дії над елементами поля F. Знову ж, не складалось враження, що ми робимо щось некоректне, що ми елемент з одного поля вложимо на елемент з іншого поля, то я нагадую, що K є під полем F. Тобто всі коефіцієнти, вони є елементами поля F. Так, тобто ось оце дорівнює нулю. Ну і ми, звичайно, вважаємо, що Bn не дорівнює нулю, тому що інакше степінь полінома G не буде дорівнювати n. Тобто Bn у нас не дорівнює нулю. А тепер зробимо отже. В ліву частину я напишу Bn альфа n, а в праву частину перенесу ось оце усе. Змінилося, звичайно. Тоді Bn альфа n. А, навіть простіше. У нас же ж поліном, мінімальний поліном, він же ж нормований. Нормований. Тобто Bn у нас завідомо дорівнює одиничці. Ми його звідси прибираємо. Альфа n дорівнює мінус Bn мінус 1. Альфа в степені n мінус 1. Плюс і так далі. Плюс b перше альфа плюс b нульове. Тобто дивіться. Альфа в степені n у нас тут явно зайве. Чому? Ми його можемо виразити через степені альфа від нульової до n мінус 1. Так, і до мінуса. Спасибо. Тобто n ту степень ми можемо виразити через степені молодші. Від нульової до n мінус 1. Добре. Значить, альфа n звідси ми можемо викреслити. І система залишиться повною. Чи можемо ми звідти викреслити а в степені n плюс 1? Альфа в степені n плюс 1. Як можна виразити? Як альфа записати на альфа в степені, альфа помножити на альфа в степені n. Тобто, як альфа помножити на ось оце все. Як альфа помножити на ось оце все. І тоді у нас отут буде поліном n того степеню. Отут у нас буде поліном n того степеню. І в оцьому полінові ми знову альфа n виразимо ось отак. Ще раз. Як нам виразити альфа в степені n плюс 1? Записати його ось таким чином. Далі, замість альфа n підставити ось оцю лінійну комбінацію. Ось оцю альфа на мінус bn мінус 1, альфа n мінус 1 і так далі. Що ми тоді отримаємо? Мінус оце на альфа в n-ній і так далі, і так далі. Тобто отримаємо дещо степенью n. І потім замість альфа в n-ній знову підставити ось оцей вираз. І потім сюди замість альфа в степені n підставити знову ось оцей вираз. І так далі, і так далі. Тобто, який звідси висновок? Будь-яку степінь альфа, починаючи з альфа в n, можна виразити як лінійну комбінацію 1 і так далі альфа в n мінус 1. Пишемо.
Отже, будь-яку степінь, альфа в степені n, альфа в степені n плюс 1 і так далі, можна виразити, як лінійну комбінацію, векторів, ось оці, 1, альфа, альфа квадрат і так далі, альфа в степені n мінус 1. З коефіцієнтами з поля К. Тобто, система векторів 1, альфа і так далі, альфа в степені n мінус 1 є повною. Тобто система векторів 1, альфа, альфа квадрат і так далі, альфа в степені n мінус 1 є повною. Що нам іще треба довести, щоб показати, що вона є базисом? Лінійну незалежність. Так, тобто повноту ми оцього повноту довели, доведемо, далі пишемо, доведемо, що ця система векторів є лінійно незалежною. Доводити будемо від супротивного. Припустимо, що ця система векторів лінійно залежна. Припустимо, що 1, альфа в степені n мінус 1 лінійно залежна. Що це означає? Що існує такі там b, 0 і так далі, b n мінус 1 залежить полю K. Такі, що b n мінус 1 на альфа в степені n мінус 1 плюс b n мінус 2 на альфа в степені n мінус 2 плюс і так далі, плюс b перше альфа плюс b нульове дорівнює нулю. Лінійна залежність цієї системи векторів означає, що існує нетривіальна лінійна комбінація, яка дорівнює нулю. А тоді розглянемо поліном. H від x, який має вигляд bn-1, x степені n-1, плюс і так далі, плюс b перше x, плюс b нульове. Що ми можемо сказати про цей поліном H і оцей елемент альфа? Що альфа його поряд. Тоді для цього поліному, по-перше, H від альфа дорівнює нулю, а по-друге, де тут буде суперечність і з чим буде суперечність? Що мінімальний поліном елементу альфа має степінь n, а h має степінь, де h дорівнює n мінус 1, і вона менша за dh, яке дорівнює n. А g – це мінімальний поліном елементу альфа, і за властивостями мінімального поліному його степінь є найменшою серед усіх полінумів, коренем яких є елемент альфа. Отже, тут суперечність з властивостями мінімального поліному. Суперечність з властивостями мінімального поліному. Отже, така система векторів. Отже, така система векторів є лінійно незалежною. І разом з тим, що вона є повною, ми показали, що вона буде базисом кавітета над полем К. Отже, ця система векторів є лінійно незалежною. Раніше показали, що вона є повною.
оскільки базис містить n векторів, то розмірність k від тета над k дорівнює n, де n у нас степінь полінома альфа. Або що те ж саме степінь елемента альфа. Або що те ж саме степінь його мінімального поліному. Так, які є питання до цього? Третього немає. До другого, тобто, немає. Тоді продовжуємо. Так, протирати можна? Все можна протирати. І пункт третій. Нам треба було довести, що будь-який елемент з розширення k від тета є алгебраїчним, і його степінь є дільником числа n. Де n – це степінь того елемента альфа, який ми додавали для розширення кругу. Три. Нехай d від тета належить k від альфа. Нам треба довести, що тета алгебраїчний, і що тета є дільником тета. Ну, перша частина алгебраїчність випливає зразу з використанням отої теореми, яку ми довели, що будь-яке скінчене розширення є алгебраїчним. Доводимо третій пункт. K від альфа над k розмірність дорівнює n. Отже, k від альфа скінчене розширення k. А скінчене розширення завжди є алгебраїчне розширення k. Отже, тета алгебраїчний над k. Так. Які є питання до цих випадків? Теорема про алгебраїчність скінченого розширення стверджує, що будь-яке скінчене розширення є алгебраїчним. Так. До цього питань немає? Чудово. Тепер побудуємо такі вкладені поліки. Значить, у нас альфа, чи то тета, у нас належить k від альфа, а альфа, в свою чергу, належить f. Тому k від альфа міститься в f. От, і ми можемо записати так. K міститься в K від альфа, міститься в F. Де K від Такі вкладені підполя.
Тепер за теоремою, яку ви будете доводити самостійно, про розмірність вкладених підпорів, ми можемо записати. К від альфа, розмірність статка. Давайте запишемо за теоремою про розмірність вкладених підпорів. За теоремою про розмірність вкладених підпорів. К від альфа над К буде дорівнювати К від тета над К. Помножити на К від альфа на К від тета. За теоремою про розмірність вкладених підпорів. Чому дорівнює ось оця розмірність? Вона дорівнює степені альфа. Вона дорівнює чому? Дорівнює n. Чому дорівнює оця розмірність? Ну, за такими ж самими міркуваннями вона буде дорівнювати d тета. Вона буде дорівнювати степені тета. Ну, а оце дорівнює вже не має значення. Чому? Воно буде дорівнювати не має значення якому цілому числу z, натуральному числу z. Може, ви дивитися. Ну, тобто n дорівнює тета помножити на якесь число z. А це й означає, що d тета є дільником числа n. Це означає, що d тета є дільником числа n. Так, які є питання до цієї теорії? Немає питання? Часу? Одна минута до кінця?